В Україні розпочалася вакцинація проти коронавірусу робочих колективів препаратом Pfizer. Щоб записати співробітників на організовану імунізацію, кількість працівників повинна бути більше 50. Керівництво фірм має подати відповідну заявку з поіменним списком працівників і далі чекати. Принаймні так повідомляють на сайті МОЗ. Коли підійде час щеплення колективу, регіональний координатор з вакцинації зателефонує відповідальній особі та повідомить усю необхідну інформацію для підготовки та проведення щеплень. Масову вакцинацію колективів запустили ще у квітні 2021 року. На той момент ще головний санітарний лікар України, а нині вже міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко одразу спробував виправдатися, мовляв, нічого особливого від цієї ідеї чекати не слід. Реєстрація, яка відбувається колективів за номером 0860-2019, вона призначена для того, щоб ми оперативно, в разі надходження великої кількості доз вакцини, ефективно використовували усі платформи, які передбачені для проведення щеплень. Мобільні бригади будуть приїжджати на підприємство і проводити щеплення по місцю. Це нам дозволить правильно і організовано і досить швидко забезпечити виконання національного плану з імунопрофілактики. За 2 місяці вакцинували трохи менше 6 тисяч людей. Здавалося б, новий міністр ще при запуску колективної вакцинації все чітко зазначив, що вона працюватиме лише при надлишку препаратів. Але у МОЗ і далі почали просувати цю ідею – надавати дозволи на вакцинацію новими препаратами. І після такої піар-компанії від Міністерства охорони здоров'я на імунізацію записалися понад 1500 компаній з кількістю працівників більше 255 тисяч. Але жодної інформації про час очікування на сайті міністерства не уточнили. І ми вирішили це питання з'ясувати у контакт-центрі МОЗу. Виявляється, з моменту запису до самого щеплення може пройти навіть кілька місяців. Наразі на рахунок часу невідомо, це все залежить від кількості бажаючих і від кількох днів до кількох місяців. Після реєстрації дані відправляються до координатора, який з вами зв'язується і вже уточнює дату, час, він вас проінформує на рахунок цього. На перший погляд, ідея колективної вакцинації досить хороша. За один раз можна щепити усіх співробітників компанії. Та зараз в Україні існує чимало способів, як можна отримати вакцину від коронавірусу. Зокрема, людина може самостійно записатися на імунізацію через застосунок Дія, той самий контакт-центр або сімейного лікаря. І щеплення отримати в рази швидше. І зважаючи на це, ідея очікування у кілька місяців, допоки відповідальні у МОЗ нарешті вирішать, що черга того чи іншого колективу для вакцинації вже дійшла, принаймні сумнівна. Тож, на думку фахівців, заява про колективну вакцинацію – всього лише чергова спроба Міністерства охорони здоров'я зробити піар. Як то було і з викликом мобільних бригад для тестування на коронавірус через всеукраїнський контакт-центр з протидії поширенню COVID-19. Тоді так само від посадовців лунали гучні заяви, що будь-хто може звернутися по консультацію на гарячу лінію та отримати чи не одразу кваліфіковану допомогу, а по факту оператори кол-центру заявили, що мобільну бригаду чекати доведеться довго. Тоді експерти казали, що потрібно насамперед змінювати саму систему охорони здоров'я, аби впроваджені ідеї працювали. Тут виникає дуже велике непорозуміння. І знов-таки політика подвійних стандартів. Начебто гаряча лінія є, і начебто вона мусить допомагати, але насправді вона в певній мірі є лише відмазкою, такою ширмою для зняття стресу. Фактично, зараз відбувається те саме. Хоч на посаді міністра охорони здоров'я вже інша людина, але знову лунають гучні заяви, які майже ніяк не відповідають дійсності. І на думку експертів, зміна однієї людини на іншу виходить, що взагалі ніяк не покращила систему. Фактично, просто змінилося ім'я чиновника. Зараз замість Максима Степанова на посаді очільника МОЗу перебуває Віктор Ляшко. Але проблеми, які були при колишньому міністрі, залишаються і нині. ЧП-інфо. Бачити, щоб жити.